каналі НТК інформаційний підсумок «Події тижня». Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії працює Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Смерть після відвідин стоматолога. У Коломиї та передмістях і далі продовжують брати гравій та каміння. Мешканці Заболотова знову страйкують. Про це та інше детальніше. Смерть після відвідин стоматолога. На Прикарпатті після лікування зуба померла 16-річна дівчина. Батьки дитини звинувачують як дантиста, так і медиків швидкої, які стверджують, на виклик приїхали навіть без кисневої маски. Прокуратура поки чекає висновків судмедекспертизи, тому пов'язувати смерть дівчини з медиками поки вважає передчасним. 16-річна Галина саме до цього стоматолога ходила вже третій рік. Як і всі її родичі, того вечора дівчину заболів зуб. Разом з родиною поїхала до майже сімейного дантиста. Той вколов їй анестезію, полікував хворий зуб та відпустив додому. За кілька хвилин, каже сестра померлої, Галі раптово погіршало. Почалася задишка і після 10 хвилин задишки раптова втрата свідомості, посиніння цілого обличчя. Дівчина з дитинства хворіла на астму. Дорогою додому, себто у сусіднє село, викликали швидку. Згодом поїхали їй на зустріч. Та максимум, кажуть рідні, що зробили медики – це дві ін'єкції. Запитав він, чи він має кисневу маску. Той відповів, що він її не має, на жаль. Галину повезли до районної дитячої лікарні. Дівчинка поступила в стані клінічної смерті. В реанімаційному відділенні були проведені всі необхідні реанімаційні міроприємства, але, на жаль, дитину не вдалося спасти. Стоматолог Владислав не може оговтатися. Галині цей препарат уже вводив. Звичайне знеболювальне, аби полікувати хворий зуб. Я своєї відповідальності не вбачаю у цьому, але я як людина совісна, ясно, що мене болить. Болить для тих батьків, болить, бо я там був. Я ніякої помилки не допустив. Я робив те, що я робив завжди, не перший раз. Дуже розумний, дуже толковий. Він дотошно ставився до кожного пацієнта, він завжди консультувався, чи правильно він там призначає препарати, яке дозування. Рідні померлої не можуть прийти до себе. У смерті Галини звинувачують людей у білих халатах. Ми не вперше лікували, але не знаю, яку він дозу дав, який препарат їй вколов. Він нам не казав, який препарат він уколює. Вважаю винного це зубного лікаря і вважаю винною скорої помочі. Передчасно, стверджують у прокуратурі. Результатів судово-медичної експертизи поки нема. Невідомо поки що причина. Ну, експертиза це встановить. Поки що немає ніяких остаточних висновків лікарів і поспішно казати. Якщо вину медика таки встановлять та доведуть, йому загрожує обмеження або ж навіть позбавлення волі. У Коломиї та передмістях і далі продовжують брати гравій та каміння. Як результат, дамби, що охороняють столицю Покуття від повеней, руйнуються, розповідають місцеві мешканці. У нашу редакцію звернувся мешканець вулиці Січинського Богдан Курдебан із проханням допомоги. Знімальна група нашого телеканалу виїхала на місце події. Однак застати вантажівки у день приїзду телебачення практично неможливо. Деталі у сюжеті. Із паном Богданом виїжджаємо одразу ж на дамбу. Він показує, які з'їзди до ріки порубили вантажівки. А це, в свою чергу, руйнує насип, каже чоловік. Шутер беруть не на самому пруті, а на пістинці. Однак машини їздять всі через дамбу, бо у Нижньому Вербіжі їх з вантажами не пропускають. Наш співрозмовник згадує, що у 2008 році вода вже мало не перейшла дамбу. А зараз після таких маршрутів вантажівок насип став ще більш вразливим. Партія без по-русски називається безпреділ. Все дозволено. А ми боїмося за свої хати. Потопимось, дамбу знищить до решти. Це нікому не інтересно. Шутри возять з того боку. Туди по дорозі не є, все села по дамбі. Всі машини, КамАЗ, КРАЗ, що хочеш. Ми хочемо це, аби все якось було не стихійно, а щоб нам влада допомогла. Для того вони є влада. Богдан Курдебан каже, що неодноразово звертався до влади. Однак щоразу отримував листи, що автівки затримані, а їхні власники сплатили штрафи. Однак навіть за невеликий проміжок часу ми побачили ще одну вантажівку. Вона їхала, щоб знову забрати шутер із річки. А мешканець Січинського вже і не знає, куди звертатися, бо думає, що наступну велику воду дамба може не перенести. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
А мешканці Заболотова знову страйкують. Люди перекрили дорогу і зупинили рух транспорту через свій населений пункт. Вони вимагають від влади дотримати свою обіцянку і відремонтувати дорогу. Нагадаємо, кілька місяців тому у Заболотові уже страйкували. Тоді чиновники й пообіцяли, що магістраль у селищі відновлять. Але, очевидно, обіцяного 3 роки чекають. Що обіцяли цього разу страйкарям – далі в сюжеті. У кінці березня цього року обурені мешканці Заболотова вже перекривали дорогу. Тоді страйк закінчився тим, що Степан Максим'юк, заступник голови Снятинської райдержадміністрації, з представниками автодорог пообіцяли – дорога буде. А ще запевнили – замінять каналізаційну систему під дорогу і візьмуться до побудови об'їзної. Пройшло 3 місяці. Палець об палець ніхто не вдарив, переконують мешканці Заболотова та водії. Єдине, гравієм засипали найбільші ями, та від такого ремонту і сліду не залишилося. Роман Білик, депутат обласної ради, каже, не раз звертався до очільників області та до представників облавтодору із цією проблемою. Народ не може терпіти цього безглуздя, яке чиниться в нас саме у сфері дорожнього господарства. Адже неодноразово попереджували всі органи влади про те, що акції мусять бути, тому що люди не можуть жити в таких умовах. Дороги не проїзної на протязі такого тривалого часу. Але, на жаль, ми бачимо, що така безвихідь, вона має місце і надалі. Але цікаво те, що вже в цьому році «Укравтодором» передбачені кошти в сумі 11,7 мільйона саме для ремонту Заболотівської доріг. Кошти ще не надійшли, роботи не проводяться. Одесі магістраль під силу відновлення дорожнього покриття даного об'єкту. А обсяг немалий – 3400 метрів. Та підряднику не виплатили кошти ще за попередні роботи. А це 300 мільйонів гривень. У борг ніхто працювати не хоче. Водночас людям набридло слухати обіцянки. Кажуть, якщо і цього разу ними знехтують, збиратимуться щотижня. Перекриють залізничну дорогу. Нас годує обіцянками, пан Максим'юк говорив. Вибачте мені, будь ласка, гріш ціна його слов. Ні каплі. Де дорога? Пробачте, будь ласка. Обіцяли, що до місяця будуть робити. Ну, а тепер вже який місяць? Уже літо майже, що закінчується. Скільки можна? І хоча б чуть-чуть би підлатали. Хоча б більше. Хоча б камінням. А це ні. Та ж люди добрі. Як там? А слово ж треба мати, що навіщо він при владі? Якщо нічого не може зробити, то нехай звільняє посаду, нехай другий йдуть. Нічого не робиться. Взагалі нічого не робиться. Вони лапшу на вуха вішають і все. Любомир поспішає додому, везе батькові ліки, проте змушений стояти в корках, але людей підтримує. Дороги ужасні, акцію підтримує, дороги давно давно треба було зробити. Кожного року ці дороги ремонтують і кожного року вони в ужасному стані. Певне, вигідно владі, щоб ці дороги не були добре зроблені. «Укравтодор» тим часом звітує, що в першому півріччі 2013 року ліквідовано ямковості на 5 мільйонах 38 тисячах квадратних метрів. Що становить 94% від загальної ямковості, назвали у відомстві і найпроблемніші області. До них насамперед належать Львівська, Чернігівська, Черкаська, Закарпатська та Чернівецькі області. У цьому переліку немає Івано-Франківської області, а загалом і селища Заболотів, яке своєю дорогою відоме на всю Україну. 2 дороги державного значення проходять через селище Гвіздець Коломийського району. Жодна за якістю своєму статусу не відповідає. Тим часом в «Укравтодорі» звітують, що в першому півріччі 2013 року ліквідовано ямковість на 94% шляхів від загальної кількості. А до кінця літа і решту залатають. Одночасно сільським головам повідомляють, гроші передбачені тільки на експлуатаційне утримання. Чи всі дороги до Києва доведуть, дізнавались наші журналісти. Ні пройти, ні проїхати. Так про дороги відгукується Марія Самуляк. Жінка мешкає у Бучачках Снятинського району. Через Гвіздець їздить з чоловіком 2 рази на тиждень. Подружжя займається торгівлею. Пані Марія підозрює, дороги знищили вантажівки. Машини, такі фури їдуть, то тут не то, що дороги поламаються, тут хати скоро попадають. Тут яма на ямі, обминути практично неможливо. Колись була дорога шутрована, але то таких ямів не було, як тепер. Жінка розповідає, таких жахливих доріг за її пам'яті ще не було. Машину лагодять мало не щотижня. Це відчутно на сімейному бюджеті. Доводиться економити майже на всьому. І на одязі, і на їді. Не дозволяєш собі навіть купити лишній раз, навіть не знаю що, якісь конфети дітям чи що. Михайло Збаленців за кермом 20 років. На що перетворилися автошляхи цього року, і охарактеризувати складно. Поганий стан, поганий. Так, дуже поганий на Коломию. Порівняно був 3 роки тому, 4, то тепер дорога дуже гіршому стані.
Селище Гвіздець межує з трьома районами – Снятинським, Городенківським та Коломийським. Через центральну частину населеного пункту проходять дві дороги державного значення – Татарів – Кам'янець-Подільський та Озеряни – Рожнів. Остання увійшла в розряд «Міжнародні автомобільні дороги» з 1 січня 2013 року, розповідає сільський голова Гвіздця Михайло Палійчук. Я тішився, що це зразу, ну, дорога міжнародного значення піде через Гвіздець. Це зараз ремонт, такий буде капітальний ремонт дороги, ще й тротуари ще відремонтують, не тільки що дорогу, і освітять дорогу. Та не так сталося, як гадалося. Окрім того, що збільшився потік транспорту, нічого не змінилося. Навпаки. Коли набрало статус міжнародного значення дорога, пішли по нашій дорозі фури такі 60-тонні і починають дорогу вже не то що, вже нищити до краю. Я, звичайно, з цим питанням і звернувся зараз по всіх інстанціях у службу автомобільних доріг Івано-Франківської області. Відповідь від служби автомобільних доріг області Михайло Палійчук отримав. З'ясувалося, дорожнє підприємство ознайомлене з критичним станом автошляху. Проте повідомило, що Державним агентством автомобільних доріг України в поточному році службі автомобільних доріг області виділені кошти, які будуть спрямовані виключно на експлуатаційне утримання доріг загального користування. Це мається на увазі, що вони мають на увазі? Десь фоси покосити. Сума фінансування робіт на дорогах загального користування державного і місцевого значення передбачених Івано-Франківській області на 2013 рік складає 6,9% від нормативної потреби. А це на 32% менше проти фінансування у 2012 році. Одночасно в дорожній службі проінформували, що на будівництво і капітальний ремонт коштів у 2013 році взагалі не передбачено. Відповідно до доручення Кабінету міністрів України, в даний час будуть проводитися аварійні роботи на найбільш небезпечних ділянках доріг, в тому числі і на дорогах Коломийського району. Вони ще рахуються ще небезпечно. Якщо вони, напевно, вже рахують, що вже колесо відлітає, то це вже небезпечна яма. А якщо ще колесо не відлітає, ще може перевернутися, то це ще нормально. Ми звернулися до начальника служби автомобільних доріг Івано-Франківській області Сергія Сендерського. Проте він у відпустці. На запитання, чи варто очікувати на ремонт доріг у Коломийському районі, телефоном відповів заступник начальника з експлуатаційного утримання доріг Григорій Нагонюк. Ну я ж до кінця будівництва на всі дороги маю перемонтувати. Працюємо на всіх дорогах. У нас 4110 кілометрів доріг. Працюю зараз на державних, одна основних на напрямка будуть коштити, будемо ремонтувати всі дороги. Ми нагадали Григорію Нагонюку, що Кабінет міністрів своєю постановою номер 301 від 18 квітня 2012 року затвердив перелік доріг загального користування державного значення. Відповідно до постанови з 1 січня 2013 року у розряд «Міжнародні автомобільні дороги» потрапили ряд автошляхів, серед яких і Озеряни – Рожнів. Та яка міжнародна значення? Це була більша дорога міста. І цього року перебрали тільки державні дороги, щоб збільшити, а не міжнародне значення. У службі автомобільних доріг повідомили, автошляхи Коломийського району в черзі на відновлення. Спочатку ремонтуватимуть дороги Заболотова, Болехова, Надвірної. Будемо ці дороги ремонтувати, а як? Будемо ремонтувати, бо мені надходження коштів. По мірі надходження коштів. Тобто число місяць назвати, коли людям чекати на цю дорогу, ви не можете? Ну, скажемо, до кінця будівельного сезону. Доки триває будівельний сезон? Доки тепло на дворі. Поки ще тепло. До сільського голови Гвіздця звертаються люди зі скаргами. Кажуть, терпець рветься. Скоро перекриють дорогу, так як це зробили у Заболотові. Люди вже наскільки занепокоєні оцим рухом цих фур, цих важкового транспорту, що вони вже спати не можуть. Ну, фури, особливо вночі, гравій, щебень, камінь, звідки вони возять, звідти з тої сторони, не знаю. А кажуть мені так, в Заболотові перекрили дорогу, в Чернівцях перекрили, а вони пішли сюди. Вже тріщини появляються в хатах. Михайло Полійчук зізнається, з місцевими дорогами все набагато легше. Сільські вулиці ремонтують власними силами. А от дороги державного значення за законом ремонтувати за місцевий кошт сільський голова не має права. Спонсорським коштом дороги ремонтує сільський голова Ценяви. 1500 метрів місцевих вулиць залатали впродовж дня.
Над об'єктом працювала філія Городенківського автодору. Наше до Синяви можна доїхати, ще нормально. Після Синяви, навіть не після Синяви, дороги страшенні, в сторону Підальчик і так далі. Але ці дороги повинні ректувати ДЕТ, Коломийський ДЕТ. Я з ними говорив, вони кажуть, що в даний момент вони в Заболотві, бо там ситуація крайне задовільна. Після того будуть переїздити, так сказати, що на серпні місяць повинні цю дорогу полагати між від Коломиї до сторону Городенки, до Гвістя. До слова, Коломийська дорожньо-експлуатаційна дільниця не відпрацювала гроші, які ще минулого року були перераховані Синявською сільською радою на ремонт дороги, а це 15 тисяч гривень. На сьогоднішній рік є видані субвенції з обласного фонду 28 тисяч. Я мав тільки що розмову недавно з Чернопиським. Ми записані на серпень місяць. Де був серпень місяць, він за 2-3 дні сказав, що на цю суму нам дороги поремонтує. Тим часом водії тракторів на ріллі почувають себе комфортніше, ніж водії легковиків на шляхах з розряду «Міжнародні автомобільні дороги». Перевізники та їхні пасажири – таку тему обговорювали в області. Представники Державтоінспекції та Укртрансінспекції збиралися, щоб обговорити ситуацію на українських дорогах. Зокрема, дорожньо-транспортні пригоди за участю перевізників. Деталі в сюжеті. Будь-яка дорожньо-транспортна пригода за участю пасажиро-перевізника – це вже резонанс у суспільстві, який викликає загальне занепокоєння, говорили на нараді. Адже водії громадського транспорту несуть велику відповідальність за десятки життів. Тому пильність з їхнього боку завжди має бути надвисока. А ще не останню роль відіграє технічний стан автобуса. Технічний стан ваших автобусів, які випускаються на лінію, я думаю, от, ми будемо брати більш на жорсткий контроль. Безумовно, є і на сьогоднішній день це питання на контролі стоїть, постійно контролюється і випуски проводимо, ви бачите, за участю наших працівників і працівників Головтрансінспекції. Але, слава Богу, в нас в цьому році таких надзвичайних подій не відбулося. Даївці просять перевізників та приватних підприємців доволі серйозно поставитися до цього питання. Адже часто на дорогах України трапляються аварії за участю автобусів, внаслідок яких травмуються і гинуть пасажири. Тому в Державтоінспекції застерігають, на вищому рівні має бути не лише транспортний засіб, а й водій. Приймаєте ви на роботу, дивіться, кого ви берете на роботу, наскільки той водій є адекватний, щоб в нього були нормальні умови для роботи, щоб він вчасно мав можливість і відпочивати. Тому що він, кажу ще раз, перевозить людей, пасажирів. Неприпустимим фактом є вживання алкоголю за кермом, тим паче, коли мова йде про перевізників, зазначив Ярослав Ковальчук. Цьогоріч уже виявлено 7 таких горе-водіїв. Цих осіб варто карати за всією строгістю закону, переконані в ДАІ. Водій автобуса одного поспіль 2 дні підряд його оформляли за керування автобусом в стані алкогольного сп'яніння. Ну от уявіть собі, один день це було 17-го і на другий день 18-го знову таки ж той самий перевізник, і його знову ж таки оформляють за керування автобусом в стані алкогольного сп'яніння. Значить, в цьому році нами подано на анулювання ліцензії 13 подань, з них 9 вже 9 перевізникам анульовані ліцензії, ще 3 знаходяться на розгляді. Укртрансінспекція із даївцями погоджується. Основне – це безпека пасажирів, які користуються громадським транспортом. І профілактика тут не завадить. Майже місяць в області тривали такі заходи під назвою «Автобус-2013». Ми повідомляли як перевізників, їм було запропоновано провести з водіями додаткові інструктажі з питань охорони праці, пожежної безпеки і щодо безумовного дотримання ними режиму праці. Є порушення водіями режиму праці та відпочинку. З початку поточного року працівниками управління виявлено 54 таких випадки. Перевезення вантажів колісно-транспортними засобами з повною масою понад 12 тонн нерегулярних і регулярних спеціальних пасажирських перевезень, регулярних пасажирських перевезень на міжміських автобусних маршрутах, наголошую, протяжністю понад 50 кілометрів, повинні здійснюватись транспортними засобами, які обладнані діючими та повіреними тахографами. Під час перевезення у водіїв повинні бути протокол перевірки та адаптації тахографа до транспортного засобу. Якщо такого протоколу немає, то до перевізника буде застосований адміністративно-господарський штраф у розмірі 1700 гривень. Відсутність тахограм доводить, що є порушення режиму праці та відпочинку водіїв, зазначили на нараді. Тоді за кожен день водій має сплатити 340 гривень. 28 плюс одна діюча, то получиться 9860. Якщо ще додати 1700, то вийде десь біля 12 тисяч за порушення
порушення режиму праці зараз будуть накладатися штрафні санкції. Тобто за відсутність тахокарт і протоколу повірки та адаптації тахографу. У вихідні та святкові дні і на період канікул збільшується кількість поїздок організованих груп дітей автобусами на екскурсії у місця відпочинку. Працівниками управління спільно з працівниками ДАІ постійно проводиться контроль за перевезенням організованих груп дітей у місця оздоровлення. Прохання є до перевізників здійснювати перевезення організованих груп дітей у відповідності до вимог правил надання послуг пасажирським автомобільним транспортом. Зокрема, допускати до перевезення водіїв, які мають стаж керування не менше 5 років. З початку цього року на Івано-Франківщині за участю перевізників трапилося 8 дорожньо-транспортних пригод. Унаслідок яких 7 осіб травмовано, 2 загинуло. У 2 аваріях винні перевізники. Більшість пригод сталося в обласному центрі. Квиток у громадському транспорті – не тільки доказ оплати проїзду, а й ваша страхівка у разі ДТП. Відповідно до закону України, абонементні квитки у міському громадському транспорті повинні видаватися усім і завжди. Чи видають квитки у коломийських маршрутках, дізнавалися наші журналісти. Квитки у громадському транспорті повинні видавати усім. Але опитавши людей, ми дійшли висновку, що така практика не є поширеною для коломийських маршруток. Рідко. В маршрутках ні. Ні, не видають. Ні. А я ще ні разу не брала квиток у маршрутці. Ніхто мені його і ніколи не давав. Як коли дають, деколи ні. Як получиться. Як коли? Не завжди дають. Ми вимагаємо. Я сам прошу, просто час. Міських ніколи не дають. Ніколи. Не просив і не давали. Чесно, якось паралельно. Дають, не дають. Моє діло платити проїзд. Не дають, ну вже звично. Я кажу, вони просто не встигають. Згідно чинного законодавства, при оплаті проїзду у громадському транспорті кожному пасажиру повинен видаватися проїзний документ. Квитки є засвідченням оплати за послугу. Але у Коломиї стало звичним, що людям їх не видають. Згідно чинного законодавства, перевізники і їхні наймані працівники повинні видавати квиточки. Але, на жаль, така практика сталася останні роки, що це не здійсниться в нашому місті. Ми провели невеличкий журналістський експеримент і проїхалися у кількох міських маршрутках. Тільки в одній нам запропонували квиток. Для маленького міста це звичне явище, адже водії не встигають їхати по графіку і водночас видавати квитки, зазначає Володимир Тарновецький, заступник Коломийського міського голови. Однією з причин є і відсутність касира у транспорті. Такий перевізник, як АТП наше Коломийське, воно має повну систему функціонування в цьому напрямі. Раніше, минулі роки, підприємство було більш багатшим, воно мало можливість утримувати додаткового касира. І той касир міг обслуговувати всіх пасажирів щодо квитків. А зараз, коли досить насичений інтенсивний рух в місті, коли досить інтенсивний графік переїзду по місту, досить складно, проблематично шоферу видавати і квитки. У телефонному режимі ми зв'язалися із приватними перевізниками і попросили їх прокоментувати ситуацію. Василь Шовганюк запевнив, що квиточки є, але дають їх переважно тоді, коли людина просить. Квиточки є, просто-напросто даєш пасажиру, він де на тебе, та якби він ти йому щось винен. І одні не беруться, одне тільки смітиться. І так водії по потребі, по вимозі, водії дають квиточки. Ну, а так може бути і таке, ну знаєте. Але ж взагалі не прийнято такі правила, що ніде. Квиточки є водії, звичайно, всі зареєстровані. Але по вимозі, якщо б ви попросили квиточку, водій вам обов'язково дасть. А ось Юрій Кіценюк сказав, що держава не забезпечує підприємство квитками, тому перевізник не може їх надати. А хто їх має друкувати, ці квиточки? Часто люди самі не вимагають квитків, вважаючи це зайвим. Якщо ж люди просять, їм дають. Варто пам'ятати, що у вартість проїздного документу входить обов'язкове мінімальне страхування, яким кожен може скористатися у разі ДТП. Маючи квиток, пасажир, перш за все, застрахований від якогось ДТП. По крайній мірі, буде мати юридичний доказ, якщо станеться якась неприємна ситуація на дорозі. Отже, поки тільки від пасажира залежить, буде він застрахований чи ні. Антоніна Петраш, Андрій Гарещук для телеканалу НТК.
Адміністративний центр послуг. Саме в цій установі відтепер мешканці міста отримуватимуть усі послуги. Основна мета – виключити контакт коломиян із чиновниками. Центр ще не буде таким повномасштабним, яким запланувала його зробити держава з 1 січня 2014-го. Але перші кроки вже зроблено. Установа діє в Коломийській ратуші у приміщенні колишньої реєстраційної палати. Адміністративний центр адмініструє всі заяви, які поступають у міську раду, до виконавця. Контакту між виконавцем і чиновником виключається. Ми починаємо цей пілотний проект поки що з тих адміністративних послуг, що надає Коломийська міська рада. Тобто це архітектура, відділ економіки, земельний відділ, молоді і спорту відділ. 7 відділів передають свої послуги у цей центр. Перший місяць в цьому центрі будуть брати участь і представники відділів, щоб навчити працювати самих працівників адміністративного центру. Сам працівник адміністративного центру, він є адміністратором, тобто в нього є технологічна інформаційна картка. Інформаційна – це для замовника послуг. Він має знати, які документи по тій чи іншій заяві він має додати. А технологічна карта – це внутрішній документ наш місцевий, який зобов'язує працівників адмінцентру і всіх чиновників Коломийської міської ради по технології в найстисліший термін розглянути заяву, дати позитивне або негативне аргументоване рішення. Ідея хороша, якщо гарно ми її зможемо виконати, я думаю, що для мешканців міста Коломиї буде велике полегшення. Ніхто не може скаржитись на чиновника, бо він з ним контактувати більше не буде. Це буде початок складний. Я дав місяць державним службовцям викатати всю технологію, щоб не було затримок розгляду заяв. І через місяць це буде ізольовано, доступу до чиновників в міській раді не буде. Тільки по заявах і скаргах особисто людей, мешканців, це працює інший закон України. Всі решта питання будуть розглядатися тільки через адміністративний центр. Дякую, що ви з нами. Далі мова піде про таке. З початку року на Прикарпатті виникло більше 800 пожеж. У Коломиї медики оцінювали стан здоров'я мешканців міста та району. День відкритих дверей у Товмачицькій колонії. З початку року на Прикарпатті виникло більше 800 пожеж, повідомляє управління Державної служби із надзвичайних ситуацій області. Рятувальникам щодня доводиться виїжджати за викликом на гасіння загорянь та рятувати життя людей. Нещодавно працівники служби із надзвичайних ситуацій врятували на пожежі 3-річного хлопчика. Деталі в сюжеті. 17 липня близько 8 години вечора на пункт зв'язку служби 101 поступило повідомлення про пожежу у квартирі на 5-му поверсі 5-поверхового житлового будинку по вулиці Євгена Коновальця, що в обласному центрі. Першими пожежу помітили сусіди і одразу ж зателефонували у пожежно-рятувальну службу. До місця виклику прибули два чергові відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер 1 Івано-Франківська. Прибувши до місця виклику, ми побачили, що вхідні двері житлової квартири зачинені. Тоді за допомогою автодрабини проникли через балкон 5-го поверху у квартиру, приміщення, кімнати. Ми знайшли на ліжку трьохрічного хлопчика. Він знаходився в свідомому стані і одразу винесли його на свіже повітря. Побачили, приїхала пожежна машина. Сказали, швидкої поки що допомоги не було. Сказали, що там є дитина. Пожежники винесли дитину. Ну і так, як і лікар, зразу, щоб надати першу допомогу, взяла дитину, взяла на руки. Могли обпоїли, прочистили дихальні шляхи, щоб трошки звільнити, аби дитина могла самостійно дихати. Ну, чим могли, напоїли, оділи і передали швидкі, поки вже приїхала. Потерпілу дитину з діагнозом отруєння чадним газом госпіталізували в реанімаційне відділення обласної дитячої клінічної лікарні. В обласну дитячу клінічну лікарню доставлений хлопчик приблизно віком 3 років. З місця пожежі, машиною швидкої допомоги, в стані інтоксикації виставлений діагноз отруєння чадним газом. Хлопчик оглянутий спеціалістами, проведені методи обстеження, госпіталізований в реанімаційне відділення. На даний час життю та здоров'ю дитини нічого не загрожує.
Причиною пожежі, котра ледь не забрала життя малолітньої дитини, вважають фахівці, стало необережне поводження з вогнем. Як з'ясувалося, трирічний хлопчик на момент виникнення пожежі знаходився вдома сам, без нагляду дорослих. У Коломиї медики оцінювали стан здоров'я мешканців міста та району. Проводили обстеження, кваліфіковані лікарі абсолютно безкоштовно. Головною метою цього заходу стало комплексне дослідження стану кісткової тканини та ендокринної системи організмів коломиян. Відвідали цей захід і ми. Така акція проводиться по всій Україні вже близько 5 років. В Коломиї ж уперше. Організував цей захід Інститут геронтології Академії медичних наук України. Проводилась благочинна акція в приміщенні Коломийського клубу медичних працівників. До нашого міста з Києва приїхав і директор Українського наукового медичного центру проблем остеоперозу Владислав Поворознюк. Він розповів, що в даний час спостереження проводиться лише за станом здоров'я дорослого населення, проте планують перевірити і дітей. Тоді в нас складеться така картина чітка про те, наскільки розповсюджені ці зміни, як можна на них впливати. І ми знаємо, що Коломия, тут ще ви знаєте, що ви живете в регіоні йододефіциту, і тому тут теж повинні бути певні особливості. Ну, будемо старатися все це попереджувати. На заході був присутній і голова райдержадміністрації Михайло Негрич. Він розповів, що влада всіляко підтримує розвиток медицини в Коломиї, сприяє її ефективному функціонуванню. Влада Коломийщини, це видно наяву, як підтримує медицину. Ми маємо відбудовану вже поліклініку, у нас відбудовано повністю терапевтичний корпус на європейському рівні. І ми далі працюємо з нашим професором, з моїм другом, паном Паньківим Володимиром, який працював у нас, працює. І є зараз ця акція, яка буде потрібна нашим людям, ті, які на сьогоднішній день потребують цих досліджень. Апаратура саме нова, американська апаратура. І приїхали спеціалісти, які наших людей будуть приймати на протязі 3 днів безоплатно, дивитися, що кому, як допомогти і давати повні рецепти для того, для лікування, кому потрібно. Сьогоднішня акція є новим етапом у проведенні обстеження стану здоров'я населення Коломийського району, адже раніше вже було зроблено низку схожих досліджень. Про це розповів доктор медичних наук, професор з Києва Володимир Пань. 10-15 тому при підтримці Коломийської районної державної адміністрації нами було проведено вивчення стану йодного забезпечення і стану здоров'я дітей, які проживають в гірській частині Коломийського району, зокрема в селах Марківка, Рунгори, Слобода, Печеніжин. І на основі цього проведеного обстеження в районі районною держадміністрацією була підготовлена спеціальна програма, розрахована на декілька років. Виконання цієї програми дало можливість зменшити частоту зоба серед дітей шкільного віку практично в 3 рази. Це є чималий внесок у боротьбу з йодною недостатністю як нашого району, так і всієї України, веде далі Володимир Іванович. Сьогоднішній захід, на його думку, є надзвичайно важливим для жителів Коломийщини. Це дослідження дасть можливість, в першу чергу, для практично для людей, це визначення 10-річного ризику можливих переломів конкретної людини. Це дуже важливо, що впливає на якість життя. По-друге, оцінити стан обмінних процесів в організмі, ендокринної системи. Ну і оцей чудовий прилад, денситометр, дає можливість буквально за 10 хвилин оцінити стан щільності кісткової тканини. Тобто це вже один із чин і один із показників можливого розвитку перелому майбутнього. Медики побажали коломиянам берегти своє здоров'я та в разі потреби вчасно звертатись до них. Ольга Тимуляк, Сергій Гурмак для Подій НТК. Щороку у лісах України можна знайти доволі багато грибів. Літо 2013-го не стало винятком. Усі охочі мають змогу збирати їх, проте не всі знають, які саме гриби вони несуть додому. Проте чи варто споживати такий продукт, дізнавалась Ольга Тимуляк. Світ грибів цікавий та різноманітний. Відомо близько 100 000 їх видів. Гриби належать до великої і поширеної в природі групи організмів, і значна їх частина використовується людиною в їжу. Вони є цінними харчовими продуктами, адже містять у своєму складі корисні мікро- та макроелементи. А ще гриби багаті на білки рослинного походження, що є дуже важливим для здоров'я людини. Проте треба добре знати, де їх збирати. Не збирати грибів
на ділянках, де розміщується або сміттєзвалище, біля доріг, чи залізнодорожних доріг, чи автомобільних. Там, де ґрунти можуть мати досить високі рівні токсичних речовин, в основному це важких металів. Дмитро Васильович радить перед вживанням грибів провести їх термічну обробку. Тому що яди, основні, які є в грибах, після достатньо проведеної термічної обробки, вони втрачають свою дію, розкладаються, по крайній мірі, на речовини, які є менш небезпечні для людини. Якщо ви помітили ознаки отруєння грибами, слід негайно звернутися за допомогою. Головне – це не дати яду попасти в організм людини, в клітинку чи в орган. Це значить, якщо поки яд ще в шлунку, то є такий засіб, як штучне викликати рвоту. Звичайно, найбільш вражені для отруєння грибами є діти і старші люди, які мають або не сформовані захисні сили, чи інші соматичні, хронічні хвороби. Продавців грибами на ринку доволі таки небагато, проте грибів, яких тільки нема. Пані Світлана розповіла, що збирає гриби з маличку. Є в її селі і білі гриби, і голубінки, і мухомори. Діти ходять, ми ходимо, знаємо на пам'ять, які гриби їстівні, які отруйні гриби. Купувати чи не купувати гриби на ринку – вибір за вами. Проте справжнє задоволення ви отримаєте лише тоді, коли самі назбираєте їх до свого кошика. Ольга Тимуляк, Сергій Угрин для Події НТК. Освітяни з Республіки Польща відвідали Коломийщину. Вони представляли освітні заклади Мінська, Мазовецького та Варшави. Учасникам делегації показали кращі школи району та запропонували познайомитися із туристичною галузю регіону. За результатами зустрічі підписали угоду про обмін делегаціями школярів. Українські та польські діти отримають можливість їздити один до одного в гості. Більш детально про зустріч Богдан Малецький. На Коломийщину завітали керівники шкіл зі столиці сусідньої держави та найближчих міст. Спочатку у голови райдержадміністрації відбулася зустріч з поляками. Обидва очільники району висловили своє бачення щодо подальшої співпраці між освітянськими закладами двох держав. Зокрема, для початку треба налагодити обміни делегацій між школами Мінська, Мазовецького і Варшави з такими ж закладами на Коломийщині, зазначили Михайло Негрич та Богдан Болюк. Я рахую, що це справа дуже добра для нас, це дуже добра справа для європейців, поляків. Ми теж європейці, ми живемо тут в центрі Європи. Ми цю вже практику маємо, ми працювали 2002 рік, 2003 рік, 2004 рік. Ну, потім зв'язки наші відійшли, і наші діти їздили туди, їхні діти їздили сюди. Група по 30 чоловік, і це є спілкування. Це є бачення наших дітей, це є бачення їхніх дітей. Що ми рано чи пізно ми в Європі будемо, а коли діти, я сам по собі пам'ятаю, коли був в таборі піонерському, пам'ятаю кожен день, як сьогодні. Ну, і тому в нас поляки були, зараз футбол грали, в нас поляки з нами працюють по Великій Кам'янці і відновлюємо ту справу, яка в нас була в ті роки, спілкування, щоб діти відпочивали тут, у нас в Карпатах, а наші біля самої Варшави, це повіт, який біля самої на границі Варшави, де діти побачать саму Варшаву, побачать Польщу, побачать, поспілкуються, у них є ліцей. Так як наш технікум по напрямках. Напрямок у них є культурний напрямок, у них природознавчий напрямок є. Ну, і я думаю, що по спілкуванню хтось лишиться там вчитися. Це надзвичайно важлива справа, розширюючи відносини між простими людьми, особливо між дітьми, це дає можливість Україні приближитись до спільноти європейської, до Євросоюзу. Та як це напередодні якраз підписання асоціації, це дуже важливий крок, адже немає границі між нами і Польщею, так як Польща завжди від початку нашої незалежності лобіювала інтереси України в Євросоюзі. І я вважаю, що на найнижчому рівні, коли будуть такі зв'язки, це дасть нам можливість швидше адаптуватися у європейську родину.
Опісля гості з-за кордону мали нагоду відвідати кілька шкіл Коломийщини. Спочатку делегацію польських освітян познайомили зі Спасом. Вчителям Речі Посполитої сподобалося, що діти вчаться у навчально-виховному комплексі від 3 до 17 років. Поляки побачили класні кімнати, побували в актовому залі, садочку та спортзалі. Із Спасу поїхали до Мишина. Тут школа завдяки Кіотському протоколу нещодавно отримала нове обличчя. Гостям також показали навчальні класи та познайомили із творчими здобутками місцевих школярів. Члени польської делегації залишилися задоволеним побаченим. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Jestem pod wrażeniem. Szkoły, które żeśmy oglądali, bardzo nam się podobały. Są zadbane, dobrze wyposażone. Щиро дякую за запрошення. Я вражена. Школи, які ми побачили, нам дуже сподобалися. Всі вони доглянуті, добре забезпечені. Ви стараєтеся забезпечити добрий підхід дітей і молоді до науки в них. І ми би хотіли запросити погостювати у нас учнів цих шкіл, вчителів, директорів та представників влади, щоб показати, як у нас, у Мінську-Мазовецькому, школи працюють, як наша влада допомагає нам і що робиться для молоді у нас. Тому ще раз дуже дякую. Наш орган проводжений дба про школи, які варунки ma młodzież do kształcenia się. Także bardzo dziękuję. Jestem tutaj na Ukrainie po raz któryś z rzędu i powiem szczerze, że bardzo mi się tu wszystko podoba. No, dziękuję tutaj władzom Kołomyi, że... Ja na Ukrainie nie wperше від уряду i мені тут дуже подобається. Хотів би подякувати владі Коломийщини, панам Негричу та Болюкові, за те, що ми могли побачити ваші школи. Видно, що ви на Україні дбаєте про освіту, про дітей. І головне, що у вас навіть родинам допомагають у справі виховання дітей фінансово. Я думаю, що багато справ у вас іде в дуже гарному напрямку. І сподіваюся, що ви так і триматимете далі. Натомість я б хотів, щоб українська молодь приїжджала до Польщі, бо у нас ваші школярі можуть вчитися. Можна отримати атестат у нас, а можете приїхати із своїм українським і далі вчитися. А це вашим дітям дасть більше можливості у майбутньому. Можете ще вчити в польських школах і будете приймовані теж на студія, це потім дає вам більше можливості на прийшлось. Того ж дня освітяни побували у Нижньому Вербіжі, Печеніжині, П'ятиках та Великій Кам'янці, а також їх чекала екскурсія туристичними маршрутами Карпат. Опісля поляки чекатимуть на освітян Коломийщини у себе, а вже влітку наступного року школярі отримають можливість відпочивати у Польщі та Україні. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». Для родичів засуджених, які відбувають покарання в управній колонії номер 41, влаштували день відкритих дверей. Екскурсію для відвідувачів провів новий керівник закладу Ігор Туркалевич. Побачити, як харчуються і в яких умовах проживають засуджені, мала змогу і наша знімальна група. Він ув'язнений, вона його дружина, у них кохання. Разом долають усі перешкоди, щоб просто бути разом. Це невигадана історія про те, якими всесильними бувають почуття. Це незвичайна доля двох звичайних людей. Така ситуація в нас сталася, що це зараз в мене виходить тут медовий місяць. Ми тільки поженилися 6 серпня, а 19 вересня мене закрили. От, власне, от бачите, який у нас медовий місяць. Михайло розповідає, має найкращу у світі дружину, яка робить все можливе, аби навіть за таких обставин вони максимум часу проводили разом. Я розумію, що йому нелегко. Ну, кажу йому, що люблю, підтримую всім, чим можу, чим можу, допомагаю. Дружина постійно приїжджає, підтримує, допомагає, чим може, за що я їй дуже вдячний. Дуже-дуже вдячний. То вона приїжджає стільки раз, стільки може. І навіть стільки не може, то приїжджає суту передачу передати. За законом Михайло має можливість бачити Христину протягом години раз на 30 днів. А раз на 3 місяці дозволяється довгострокове побачення. Триває воно 3 дні. Надається нам кімната, і дружина приїжджає. 3 доби ми маємо право з нею перебувати разом. Кожна зустріч для закоханих, наче вперше, щоразу вир емоцій та почуттів. Безмежно рада, але хотілося, щоб Боженька нам все ж таки допомогла і щоб він скоро був вдома. Багато емоцій, але коли їду звідси, дуже розстроєна, що він залишається тут і ми знову по-різному. Що для вас означає, коли ви народжуєте дитину? Отакі самі відчуття зараз, мабуть, і в мене, і в неї, тому що любимо один одного і скучаємо один за одним. Тобто ці відчуття можна говорити і говорити, але словами їх не можеш передати, це просто треба відчути. Тим часом Михайло та Христина сподіваються на лояльність правосуддя і щиро вірять, що скоро виховуватимуть дітей разом на волі. Буду любити, буду чекати.
Раз на рік у Коломийській виправній колонії влаштовують день відкритих дверей. Рідні мають можливість подивитися, як і в яких умовах відбувають покарання їхні сини, батьки, брати, чоловіки та дідусі. Зустрічав відвідувачів новий керівник закладу Ігор Туркалевич. Посаду обіймає з 4 липня 2013 року. До цього капітан внутрішньої служби працював у Долині, першим заступником виправної установи, а згодом начальником Галицької жіночої колонії номер 128. З перших днів керівник взявся до роботи. Попереду багато планів. Насамперед, це організувати зайняті засуджених виробничим процесом, щоб можна було проводити якісь ремонти і покращити комунально-побутові умови для засуджених. До слова, через борги у Коломийській виправній колонії номер 41 можуть відключити електроенергію. Новий керівник з проблемою ознайомлений. Ця проблема, я думаю, що ви розумієте, що вона назріла не за один день. Ну, на даний момент проводилися зустрічі, мають провестися зустрічі з керівництвом обленерго в місті Івано-Франківськ щодо вирішення укладення двосторонньої угоди до погашення боргу. Ну, вони нам запропонують певне якесь виробництво для того, щоб ми могли їм ці борги заплатити. Ігор Туркалевич запевнив, зробить все можливе, аби засуджені не сиділи в темряві. Зараз шукає підтримки бізнесменів, а також начальник колонії зініціював спорудження виставкового залу, який, сподівається, дасть свої результати. Поставили, щоб кожна людина, яка проїжджала чи проходила попри колонію, щоб вона установила, щоб вона бачила, які вироби можна заказати, купити, ну, в індивідуальному порядку, щоб чи великий якийсь заказ можна, щоб люди бачили, що колонія дієва і всі вироби, що ми виготовляємо, що люди можуть в нас придбати. Розпочали зустріч засуджених із родичами з богослужіння у церкві на території закладу. Відвідали також і медичну частину виправної колонії. Побували в кімнаті психоемоційного розвантаження. Також усі охочі мали можливість скуштувати їжу, яку щоденно споживають люди за ґратами. Оглянули гості і комунально-побутові умови засуджених родичів. А також чоловіки, які відбувають покарання у виправній колонії номер 41, підготували для рідних та гостей святковий концерт. Протягом 3 годин на території установи панувала зворушлива атмосфера. Поміж колючих дротів бігали та сміялися діти. Чоловіки цілували дружин. Батьки мали можливість обійняти засуджених синів. А матері не стримували сліз. Марина Максимів, Ігор Кофлюк, Стовмачика Коломийського району. Для подій телеканалу НТК. У Коломиї створили нову парохію Української греко-католицької церкви. Із благословення адміністратора Коломийсько-Чернівецької єпархії владики Василя Івасюка у церкві всіх святих українського народу відслужили першу божественну літургію. Знаходиться новий храм на вулиці Федора Достоєвського. Світ грибів цікавий та різноманітний. Відомо близько 100 000 їх видів. Гриби належать до великої і поширеної в природі групи організмів, і значна їх частина використовується людиною в їжу. Вони є цінними харчовими продуктами, адже містять у своєму складі корисні мікро- та макроелементи. А ще гриби багаті на білки рослинного походження, що є дуже важливим для здоров'я людини. Проте треба добре знати, де їх збирати. Не збирати грибів на ділянках, де розміщується або сміттєзвалище, біля доріг, чи залізнодорожних доріг, чи автомобільних. Там, де ґрунти можуть мати досить високі рівні токсичних речовин, в основному це важких металів. Дмитро Васильович радить перед вживанням грибів провести їх термічну обробку. Тому що яди, основні, які є в грибах, після достатньо проведеної термічної обробки, вони втрачають свою дію, розкладаються, по крайній мірі, на речовини, які є менш небезпечні для людини. Якщо ви помітили ознаки отруєння грибами, слід негайно звернутися за допомогою. Головне – це не дати яду попасти в організм людини, в клітинку чи в орган. Це значить, якщо поки яд ще в шлунку, то є такий засіб, як штучне викликати рвоту. Звичайно, найбільше вражені для отруєння грибами є діти і старші люди, які мають або не сформовані захисні сили, чи інші соматичні, хронічні хвороби.
Продавців грибами на ринку доволі таки небагато, проте грибів, яких тільки нема. Пані Світлана розповіла, що збирає гриби з маличку. Є в її селі і білі гриби, і голубінки, і мухомори. Діти ходять, ми ходимо. Знаємо на пам'ять, які гриби їстівні, які отруйні гриби. Купувати чи не купувати гриби на ринку – вибір за вами. Проте справжнє задоволення ви отримаєте лише тоді, коли самі назбираєте їх до свого кошика. Ольга Тимуляк, Сергій Угрин для Події НТК. А у мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарно провести вихідні і вдало розпочати наступний робочий тиждень. До побачення!